Понад 3 місяці Миколай їздив із Самбора до Львова. Тоді він навчався на водія тролейбуса. Щоб потрапити на курси, доводилося вставати дуже рано. Як в 7-10 я коли їздив на учбу і навчався, я вставав о 3-й ранку, щоб сюди потрапити в 7-10. Але, наприклад, на маршрут я повинен в 5-50 виїхати, в 6-50, там, або це завчасно я повинен бути вже на роботі. І потім я почав, скажімо так, звертатися до Львівелектротрансу, надати мені або житло. І таки надали невелику кімнату у хостелі, де Миколай ділить квадратні метри ще й з колегами. Однак підприємство подбало й про добирання чоловіка на роботу. Раніше я добирався до Самбора, до тролейбуса депо. Дуже незручно було. Зараз чудово, мені зручно, я виспався, не втомлений, що на роботу. Сів і поїхав. Жодної проблеми. Водії підприємству потрібні, адже місто під кінець минулого року придбало 20 тролейбусів. І у лютому-березні обіцяє додати ще по 15. Тож у навчально-курсовому комбінаті за 1,5 року випустили 40 кермувальників. Заяви від охочих надходять і з інших областей, але ті потребують помешкання. Група налічує 10 чоловік на сьогоднішній день. Ми працюємо, крім того, над збільшенням учнів в групі, підготовлюються документи для збільшення і одночасно будемо пробувати залучати людей з інших областей. У наступні 3 роки у Львівелектротранс місто обіцяє інвестувати майже 2 мільярди гривень. За частину з цих коштів хочуть спробувати реконструювати під житло для водіїв приміщення, що є на територіях тролейбусного і трамвайного депо. Частково окремим ходіям ми орендуємо житло в місті Львові, так звані хостели, але це не є ефективно, тому що люди добираються до роботи, на це витрачають багато часу. Набагато ефективніше буде, якщо люди будуть жити і працювати в умовах депо і, власне, з депо зразу виїжджати на маршрути. Ми плануємо, що ми проєкт зробимо цього року, зробимо експертизу проєкту і, звичайно, що будемо також просити, щоб депутати міської ради виділили гроші на проведення такої реконструкції. Станом на сьогоднішній день у нас є 359 водіїв. Якщо до нас прийдуть тролейбуси в березні місяці, то нам бракуватиме 50 водіїв. Додамо, що водії електротранспорту можуть отримувати 16 тисяч гривень зарплати. Плюс ті, хто проходять навчальні курси, мають стипендію у 5 тисяч гривень. Анжеліка Вінніченко, Юрій Котоус, Західнет. Новини.